Тому цю інформаційну годину ми традиційно розпочнемо з втрат російських окупантів. Поговоримо про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Не дотягнули, так? Не дотягнули. Трошечки. Станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили 199 980 російських військових, плюс 520 за добу. 3762 танка, плюс 3 за 24 години, 7348 бойових броньованих машин, плюс 12 за добу. Артилерійських систем 3150 і 562 реактивні системи залпового вогню, плюс 13 поповнення в артилерії. Засоби протиповітряної оборони ворога поки що залишаються незмінними: 316 одиниць, 308 літаків і 294 гелікоптери. Поки що теж цифри незмінні. 6048 одиниць автотехніки і цистерн і 410 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 973 і 2732 безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня. Ну і цифра в кораблях-катерах залишається незмінною впродовж тривалого часу, бо росіяни до українських берегів намагаються не підпливати від слова взагалі. Власне, якщо говорити про те, що відбувалося сьогодні вночі, то за даними очевидців, за даними мешканців Києва, це була одна з найтаких страшніших ночей для Києва, тому що дуже багато летіло ракет різних безпілотників від окупанта з півночі, з півдня, з заходу. Все, до речі, було збито. Наші ППО – це просто боги. Очевидно, вони є прикладом для наслідування для всіх інших відповідних структур у світі, тому що все було ліквідовано. Звісно, так, падали уламки, Шевченківські, Сломінські райони, кажуть, що і в зоопарк впали київські теж уламки. Є по машинах прильоти, є уламки, які врізались безпосередньо в автівки. Але тут ще є один нюанс, тому що дуже і дуже сильно з знаком мінус дивують нас, українці, мешканці столиці. Тому що те, як сьогодні вночі викладалися фото, відео, де працюють наші ППО, ну, шановні, наступного разу просто не буде чим куди стріляти. Тому що ви, як на картинці, ледь на YouTube-трансляцію влаштували з тим, як працює наше ППО. Зрозумійте, цього не можна робити, не виставляйте, тому що наші ці от протиповітряні сили постійно переміщаються, аби не видавати себе окупантам. І дуже часто саме безпілотники запускаються для того, аби окупант бачив, де стоїть наша протиповітряна оборона. А ви берете все, фотографуєте відео, фото і викидаєте в соцмережі. Не робіть, будь ласка, цього. Ну, дуже шкода, насправді, що за 447 днів повномасштабного вторгнення ще досі деякі особи цього не зрозуміли. Є в нас, Фарід, офіційне вже зведення, офіційне повідомлення від наших повітряних сил станом на 16 травня на ранок наступне. Знищено 6 аеробалістичних ракет типу «Кинжал», 9 крилатих ракет «Калібр», 3 балістичні зенітні ракети, 6 ударних безпілотників типу «Шахет» 131-136 і 3 безпілотні літальні апарати класу «Орлан» та «Суперкем». Тобто все, ми все збили, що летіло в Київ.